Вони справжні двоколісні кілери. Я розбила два коліна. Я відать питаюсь чуть-чуть взяти там праві, і мене от типу я падаю. Про ці та інші травми зірок на велосипеді дивіться у сюжеті. 10 секунд. Мінус підборіддя і двоє колін. Такий олімпійський результат катання на самокаті в Олі Цибульської. Співачці закортіло згадати дитинство. І вона забрала самокат у сина Нестора. Але не змогла впоратися з керуванням, і результат, як то кажуть, на лиці. Киці, наступного разу, коли захочете відчути себе маленькою дівчинкою, краще попросіть свого бойфренда купити вам морозиво і зводити в кіно. І не забирайте в дітей самокати. Написала травмована зірка у своєму інстаграмі. Врятувати Цибульського одразу приїхав її брат Сергій. Сергій Павлович, як вам клеїти ці 35 років коліна? Нормально? Ні, все. Дякую вам. Мій рятувальник. Добре, що лише розбиті, а не зламані. Але тоді ця думка не дуже втішала Олю. Бо за кілька тижнів співачка мала знімати кліп. Загоїться обличчя чи ні, це була відчайдушна перевірка нервів на міцність. Вирішила, що дозволю собі голубці зранку. Мамині вони заліковують. Але це пройде. Насправді терпіти не можу себе жаліти. Фу, і вам не раджу. Чи то голубці, чи впертий характер Олі, яка не вміє схиляти голову перед неприємностями, але менше ніж за два тижні співачка вже працювала в кадрі. Щоправда, синці на колінах довелося таки гримувати. Ну і знімання кліпу Цибульська теж не скасувала, згадуючи з посмішкою свою пригоду. Дехто з колег почав жартувати, що в мене коліна як у зірки еротичних фільмів. А от чим закінчилася велопрогулянка для співака Сергія Бабкіна? Дивіться далі. Тепер точно не буде нехтувати захисним шоломом, коли катається на велосипеді співак Сергій Бабкін. Якщо ви стежите за інстаграмом артиста, то добре знаєте, що він дуже любить ранкові велопрогулянки. Сьогодні воскресенье. А що це значить? А це значить, як говорив поет, радісний день. Радісний, якщо доживеш до вечора цілим і неушкодженим. Але це не про Бабкіна. Бо закінчилися його катання травмованою головою. Сергій вперше в житті не одягнув захисний шолом і впав з велосипеда. Дякую моїм друзям, що не дали мені відключитися. Викликали швидку допомогу і максимально підтримали. Таких помилок я більше не робитиму. І вам не раджу. Написав Бабкін у своєму інстаграмі. Ви теж не робіть таких помилок. І завжди дотримуйтеся правил дорожнього руху. Її поїздка на велосипеді ледь не закінчилася аварією. Акторка Вікторія Болітко згадує, що з самого дитинства не злазила з велосипедів. Звісно, у мене були різні велосипеди, починаючи від гнома 3, трьохколісний. Потім у мене був цей, не пам'ятаю, заяць, або щось, якийсь зайчик, або щось таке, вже двохколісний там. А також велосипед брата, на якому Віка ледь до педалей діставала. Ми всі пользуємося тим, що нога під рамою. Ти от так їдеш. От так я пам'ятаю, на дачі я проїздила. Много кілометрів. А ще Вікторія дуже добре пам'ятає поїздку, яка ледь не коштувала їй життя. То я пам'ятаю, як ми з другом вирішили поїхати на велосипедах, це вже було теж там, не пам'ятаю, може, післяшкільні роки, там університет. І він достав нам два велосипеда. И мы так довольно-таки далеко поехали, и меня на одном повороте, а едешь все равно по краю дороги. Тогда еще не было там, типа, как сейчас, уже есть дорожки, иногда где-то встречаются, мало, я считаю, но все-таки уже появились. И я помню, что у меня на повороте, типа, едет машина, и я, видать, пытаюсь чуть-чуть взять там правее, и меня вот, типа, я падаю, я такая, я вижу, как, типа, колеса рядом проезжают, и мне так стало, типа, страшно. Уже постфактом жінка зрозуміла, в одну мить водій міг проїхатися по ній і навіть не помітити. Від цієї думки ще більше защеміло серце. Тому зараз акторка дуже обережно ставиться до двоколісних. На відміну від Вікторії Болітко, співачка Світлана Тарабарова з велосипедами на ви. Проте вперто мріє приборкати цих залізних коней. Спробуємо все, що не вміємо. Поїхали. Світлана, ви пам'ятаєте, чим останній раз закінчився на велосипеді? Той останній раз, до речі, був аж у 2015 році.
Тоді співачка зламала собі руку. Київ – тепле і гостинне місто, особливо асфальт. Писала жінка у своєму Фейсбуці. Причому Світлана не дуже засмутилася з приводу зламаної руки, бо на фото вона щиро посміхалася. А от цьогорічна спроба осідлати велосипед закінчилася для Тарабарової, на щастя, без травм. І буквально за 2 метри після старту. Світлана пообіцяла не здаватися і побороти свій страх. А знаючи її, ми віримо, що їй це точно вдасться. У кого справді страх перед велосипедами, так це в доньки співачки Любові Успенської Тетяни Плаксіної. У 2018-му жінка сильно травмувалася під час прогулянки у Коста-Ріці. Тетяна впала з велосипеда, зламала щелепу і вибила зуби. Я перенесла 6 операцій. Завдяки тому, що у мене немає зубів, я навчилася по-справжньому любити себе і дивитися у вічі своїм демонам. Травма призвела не тільки до естетичних змін, які Тетяна дуже довго не могла сприйняти, але й фізичних. Одразу почати імплантацію зубів лікарі не могли. Лише минулого року Тетяна розпочала лікування в ортодонта. Фахівець прогнозував щонайменше рік для відновлення. Все це дуже відобразилося на емоційному стані Плаксіної. Зіркова мама навіть намагалася відвести доньку до психолога. А поки Тетяна щороку згадує своє падіння з велосипеда і відзначає той день, як друге народження. Тоді я вирішила залишитися у світі живих, де дух мудрий і неприборканий. Тоді я вирішила залишитися у світі процвітання, де я досі святкую факт другого народження. Фотографія 2018 року. Бережіть себе. Поділилася вона спогадами в інстаграмі. Від падінь з велосипедів та самокатів ніхто не застрахований. Та й травми усіх різні. Але для декого велосипедні піруети можуть стати справжньою фішкою і прославити на весь інтернет. Це ми про мера Києва Віталія Кличка. Декілька років тому він вирішив особистим прикладом заохотити громадян їздити на велосипедах. Чиновник на велосипеді – визначна подія. Чи то хтось наврочив, чи мер справді не впорався з керуванням, але на одному з перехресть Кличко перелетів через кермо велосипеда. На щастя, тоді обійшлося без серйозних травм, і мер далі продовжив свою поїздку. Але це падіння в одну мить стало головною подією в мережі. Друзі, від падінь не застрахований ніхто. Головне, пам'ятайте про захисні обладунки та дотримуйтесь правил дорожнього руху.